На київській базі білоруського полку імені Кастуся Калиновського його командир Денис Прохоров показує відео з бойового завдання. Це одна глобальна операція була. Це штурм опорного пункту вражеского. Наші ребята сидять в засаді для того, щоб... То есть вообще хочется сказать, что тут работало очень много экипажей наших белорусских. Это были минометчики, которые прикрывали ребят, которые заходили. Усе почалося з того, що після російського нападу у лютому півтора десятка добровольців з Білорусі об'єдналися задля захисту України, яка стала для них домівкою. Адже на батьківщині вони не ужилися з режимом диктатора Лукашенка. Своїм найтяжчим боєм Денис Прохоров називає захист підступів до Києва. У мене лично це Буча, оборона Бучі, де я попав там в бой з ребятами, ми там держали оборону 12 часов. Я потеряв лучшого друга в этом бою, у нас там було много ранених. З часом до батальйону приєдналося більше білорусів, і у травні він виріс до повноцінного полку, який нині нараховує понад 300 бійців. Ще понад 1500 людей допомагають у тилу. За 9 місяців війни білоруси відзначилися у багатьох гарячих точках на передовій. Серед останніх – бойові завдання в Запорізькій області. Тільки там раз на місяць, два на тиждень, два приїжджає на відпочинок. А так ось 90% часу ми знаходимося на фронті. Нас уже, в принципі, знають достатньо хорошо, як білорусів полку Калиновського. І командир батальйону приїжджає на сектор з командиром нашої часті, тому що ми в часті ГУР-МО, розвідка, приїжджають і зав'язують контакти, ходять, знайомляться по всяким позиціям, говорять, от білоруси, вони будуть з вами працювати, де їм можна стати, що їм можна робити. Умови на столичній базі полку спартанські, але є укриття та імпровізований медіа-центр, де записують відеозвіти для соцмереж. Також висять два флаги, біло-чорно-білий стяг, це настоящий історичний флаг Республіки Білорусь, з гербом «Погоня», який також є історично єдинственно правильним гербом. Звільнення Білорусі від окупаційного режиму Лукашенка бійці полку Калиновського називають своїм головним завданням – одразу після перемоги України. Росію вважають спільним ворогом і загарбником. І впевнені, її поразка покладе кінець імперським амбіціям Москви та маріонетковій диктатурі у Мінську. Ми вже бачили цвіточки, ми вже бачили босі ноги на лавочках. Не прокатило. Сейчас мы видим, скажем так, свержение лукашенской власти только силовым путем. Мы готовим армию. Тим часом жителі самої Білорусі міркують, чи зважиться самопроголошений президент втягнути їх у російську війну проти України. Мінськ вже оголосив розгортання спільного з росіянами угруповання, активно передає їм техніку та озброєння. Щоправда, білоруські опозиції кажуть, очевидних ознак, що Мінськ готується до вторгнення, немає. Можна наблюдати останні місяці, це скоріше прибуття мобілізованих, от це... так называемая частичная мобилизация, те люди, которые в рамках нее привлекаются в российскую армию, используют белорусские полигоны, белорусских инструкторов для проведения обучения. Но концентрации военных на границах и тем более передвижения из учебных центров к южным границам Беларуси, соответственно, к территории Украины – даний момент не наблюдається. У жовтні військові оглядачі говорили про те, що Білорусь розпочала перевірку військовозобов'язаних. З одного боку, для виявлення мобілізаційного резерву, а також, щоб промацати протестні настрої суспільства. Адже призов білорусів на війну може стати тригером, який призведе до соціального вибуху. Тут повна солідарність між тими, хто є противником Олександра Лукашенка і його немногочисленними сторонниками. Также удерживает его от подобного шага, так как он понимает, что в данном случае не будет иметь возможности опереться хоть на какую-либо группу в белорусском обществе. Натомість Олександр Лукашенко впадає у крайнощі. То закликає Україну до миру, то погрожує знищенням і обіцяє здригнути Європу і не тільки. Так він гучно ретранслює російські наративи, адже тільки допомагаючи відтягнути час і заморозити війну на умовах Кремля, може втриматися при владі. Ну а українські бійці укріплюють наш кордон з Білоруссю і готуються до будь-якого розвитку подій.
Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».